День рождения Олега Сенцова, декоммунизация по-одесски и нужны ли в нашем городе выборы. Это «Вечер на седьмом». Меня зовут Анна Грейнев. Обсуждаем главные темы сегодняшнего дня. У нас в гостях Константин Василец, замглавы областной организации «Свобода». Здравствуйте. Доброго вечора. Вже проанонсували трошки вам, про що будемо сьогодні спілкуватися. Отже, день народження Олега Сенцова. Є в мене новина про те, як сьогодні святкували це свято у Києві. На акції активісти привітали Сенцова з днем народження, повідомляє Радіо «Свобода». Провели акцію привітання активісти, приурочено до 41-го дня народження українського політв'язня з Криму Олега Сенцова. Про це повідомляє Радіо «Свобода». Також відомо про те, що написали сьогодні листи. Також в Одесі сьогодні також проводили деякі заходи. Можна навіть поставити підпис під петицію про звільнення режисера. Ну і вже ввечері культурна програма «Подивитися фільм «Процес». Для всіх бажаючих. Отже, ситуація з Сенцовим, чи, можливо, ваша організація «Свобода» підтримує якимось чином Сенцова, та, можливо, ви навіть встигли підписати петицію сьогодні? Безумовно, річ, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це політична партія, яка має велику українську традицію в українській політиці. Відповідно, враховуючи те, що ми зараз перебуваємо в стані війни з Російською Федерацією, ми абсолютно і повністю підтримуємо будь-якого політв'язня, який зараз знаходиться на території Російської Федерації або на окупованих територіях, чи то Крим, чи це окуповані райони Донецької та Луганської областей. Безумовно, річ, я переконаний, що такі акції – це є зайве підтвердження того, що українці не забувають своїх героїв, не забувають своїх співвітчизників. І в будь-який момент, в будь-яку потрібну дату люди готові вийти і підтримати того чи іншого політв'язня. Безумовно, річ, на превеликий жаль, я можу констатувати, що на Російську Федерацію це не вплине ніяк. Але в той же самий час я переконаний, що політв'язням, які сидять там за ґратами в застінках російської окупаційної системи, їм це буде дуже-дуже приємно. І для них це буде зайва мотивація далі жити, далі боротися за те, за що, власне, вони сіли. Тому, відповідно, я абсолютно позитивно сприймаю такі речі і переконаний в тому, що не просто люди, але й держава на офіційному рівні повинна робити подібні заходи, підтримувати родини в'язнів сумління, в'язнів російської системи. І так само держава, власне, має все ж таки, який на який проводити комплекс дій, які більш-менш хоча б будуть зрозуміли українцям, родинам, так, політв'язнів, самим політв'язням, про те, який сам комплекс заходів виконується заради того, щоб вони рано чи пізно вийшли. Я гадаю, що це найважливіше на даний момент. Пропоную подивитися, як зараз в Одесі проходить акція, про яку ми говоримо. З нами на зв'язку наш кореспондент Анастасія Кожушко. Вона розповість, як проходить захід в Одесі. Здравствуйте, студия. Сейчас мы находимся в Стамбульском парке. Сегодня здесь пройдут чтения в честь дня рождения украинского патриота и режиссера Олега Сенцова. Я напомню, он уже 3 года находится в тюремном заключении в Москве. Рядом со мной находится поэт Андрей Хаецкий. Андрей, расскажите, что сегодня будете читать? Здравствуйте. Сегодня в Стамбульском парке проходит такое мероприятие, которое называется «Этот гвоздь не согнется». Это акция, которая призывает написать письма Олегу Сенцову, который находится уже 3 года, как вы сказали, в российской тюрьме. Почему этот гвоздь не согнется? Потому что это цитата из крайнего письма Олега Сенцова из российской тюрьмы, которую я сегодня по просьбе организаторов акции буду читать. Это письмо, прочитанное мной несколько раз, это та вещь, которую можно разобрать на цитаты, и та вещь, которая должна держать не только нас здесь, на свободе, но и тех, кто находится в российских тюрьмах и в тюрьмах на Донбассе. Тюрьмы, по сути, по моему мнению, не отличаются друг от друга. Поэтому сегодняшняя акция очень важна. Сегодняшняя акция есть актуализация проблемы, и я очень надеюсь, что мы напишем сегодня очень много писем Олегу, чем поддержим его и чем, собственно, поздравим его с днем рождения. Спасибо, это был Андрей Хаецкий. Я напомню, сейчас мы находимся в Стамбульском парке. Здесь сегодня пройдет акция в поддержку Олега Сенцова, который уже 3 года находится в заключении в российской тюрьме. В студии. Настя, спасибо тебе большое за включение. Я хочу напомнить, что наша тема звучит так: «Свободный взгляд на ситуацию в Одессе».
Тому все-таки повертаємося до нашого міста. Мене цікавить ось яка тема. Ваш колега Павло Кириленко, ваш керівник, я б так сказала, був у нас декілька днів тому на ефірі і заявив, що в Одесі потрібні вибори. Більш того, ці вибори мали статися ще у 2015 році. Як можете прокоментувати це? Передусім, Павло говорив про те, що у 2015 році були дуже масштабні фальсифікації на всіх виборчих дільницях в Одесі. Саме завдяки цим масштабним фальсифікаціям, власне, нинішній міський голова Геннадій Труханов зміг стати міською головою, і саме через ці фальсифікації зараз розклад сил в Одеській міській раді, тобто чисельність власне промерської фракції, вона настільки є великою. І на це були реальні факти. І ці факти були подані в суд нами. До речі, ми тоді єдина політична сила, яка боролася в судах. На превеликий жаль, ну, кругова порука і судова система, яка прогнила зсередини і ззовні, вона, звичайно, річ не підтримувала наші позови, але тим не менше, там були чіткі і наявні докази. Проте, зокрема, коли є різні по-різному надруковані бюлетені на різних дільницях, різних районах міста, це вже свідчить про те, там де є помилки, там, де є неправильні по батькові, це вже означає, що бюлетені друкувалися тоді не централізовано, а друкувалися невідомо де. Відповідно, це був один із ресурсів і способів фальсифікації. Відповідно, якщо у нашої центральної влади буде, у правоохоронних органів буде політична воля, то срок давності цих злочинів не минув. Його будь-коли можна підняти, і ці докази так само можна підняти. Відповідно, ми з самого початку вважаємо, що ця Одеська міська рада є нелегітимною. Ми бачимо, що в Одеській міській раді немає взагалі жодної опозиції. Немає там фракції, немає депутатів, які би до останнього по всім питанням представляли якусь реальну опозицію і опонувала, була супротивником міської влади. Робили якісь резонансні розслідування, відкривали б Одеси там правду на ті чи інші питання, на той чи інший дерибан землі або дерибан комунального майна. Безумовно, відтак, і більше того, ми, як попереджали, так воно і трапилося. Міська рада дійсно займається злочинами і дуже відвертими. І багато розслідувань на вашому телеканалі, багато громадських активістів, власне, звертало на це увагу. І тому все, що ми говорили, все підтвердилося. Відповідно, ми вважаємо, що реальна логічна послідовність дій, яка може бути далі, це перевибори Одеського міського голови та Одеської міської ради. Більше того, це питання навіть не тільки господарських якихось, так, не тільки питання там забудови, узбереж чи щось подібне. Це питання, власне, навіть і національної політики і відповідність Одеської міської ради законам України. Коли Одеська міська рада в ряді своїх рішень просто напряму порушує закон, зокрема, як це було в кінці травня, коли Одеська міська рада скасувала рішення про декомунізацію, яке, власне, було ухвалено в законний спосіб, чим пішло проти законів України, проти центральної влади, проти, в принципі, держави, це свідчить яскраво про те, що у нас влада непрогнозована. Влада, від якої можна чекати все, що завгодно. І, насправді, тут нічого дивного немає. Чому? Тому що одеський міський голова Геннадій Труханов – це людина, яка стояла на сцені антимайдану, який, як ми пам'ятаємо, весною 2014 року розхитував ситуацію в місті, намагався, стояв під російськими прапорами на Куликовому полі і, відповідно, закликав до повалення влади. Як ще можна, власне, реагувати на всі ці слова і на його особу, в принципі? Тому, відповідно, ми вже не один раз закликали центральну владу, що ігри з так званими місцевими елітами, місцевим криміналітетом, яке, власне, оточує Труханова, вони є чреваті тим, що рано чи пізно це середовище може піти на дуже непрогнозовані кроки, які можуть обернутися дуже серйозними наслідками, навіть гіршими наслідками, ніж 2 травня 2014 року. Наприклад, які можуть бути наслідки? Наприклад, ви знаєте, враховуючи політику Одеської міської ради, я переконаний в тому, що міська рада і особисто Геннадій Труханов перші, хто будуть біть поклони і відкривати ворота ворота Одеси для іноземних і окупаційних військ. Я повністю в цьому переконаний. Тому що ту політику, яку вони ведуть, її україноцентрично назвати не можна. Безумовна річ, в нашому місті має зберігатися певна самобутність, свою культуру і так далі. Але ми частина єдиної держави, у нас тут ніяка не федерація, у нас тут ніяка не Одеська Народна Республіка, відповідно, ми маємо підпорядковуватися, власне, законам України. І тільки так. Інакше просто бути не може. Якщо повертатися до теми виборів, наскільки вони реальні наразі в Одесі? І якщо так, то прогнози коли?
Ну, конкретні прогнози називати – це все ж таки дуже невдячна справа, тому я нею точно займатися не буду, тому що це, на превеликий жаль, не від нас залежить. Все, що ми робимо, власне, в межах своїх функцій, своїх можливостей, ми виконуємо. Це і публічні акції протесту, це і публічні заяви, власне, звертання уваги одеситів на ті злочини, які відбуваються в стінах мерії. І більше того, я вам скажу, от буквально на днях був зареєстрований в Верховній Раді проєкт постанови про перевибори Одеської міської ради та Одеського міського голови. Був поданий народними депутатами-свободівцями від нашої партії, зокрема, на чолі з Андрієм Іллєнком. Відповідно, наші депутати долучилися до цього процесу. І більше того, все, що буде залежно від наших депутатів, а власне лобіювання цього законопроекту, проходження його в комітетах, а згодом і винесення в зал, все це ми будемо робити обов'язково. А може ви розкажете трошки, як звучить цей закон? Дивіться, є законна пункти? Процедура. Угу. Власне, у нас вже є в Україні прецеденти, коли розпускалися міські ради, звичайно, не такі великих міст, як Одеса. Але, тим не менше, буде, значить, прецедент такий. Тому що, якщо міська рада йде на відверті злочини, то іншого варіанту немає. Процедура, власне, прописана таким чином. Якщо є судом доведений факт порушення українського законодавства органом місцевого самоврядування, в нашому випадку Одеською міською радою, значить, повинен настати незворотній процес зі сторони Верховної Ради України, а це тільки її повноваження, тільки Верховна Рада України може розпустити міську раду і призначити перевибори. Відповідно, Верховна Рада, посилаючись на те чи інше рішення суду, має право, власне, взяти і проголосувати за розпуск Одеської міської ради. І цей факт є. Після того, як піднявся шалений скандал стосовно скасування декомунізації Одеської міської ради, власне, в суд був поданий позов однієї з громадських організацій, і суд задовольнив. І скасував це рішення, і визнав його незаконним. Оце найважливіше формулювання. Тобто тут абсолютно є законна процедура. Ніхто тут махновщину розводити не хоче. І не буде більше того. І, відповідно, зараз, завдяки усім цим механізмам, Верховна Рада України і центральна влада, в принципі, загалом може зробити все, аби тут, в Одесі, настільки важливому місті, більше того, я гадаю, що, напевно, на другому місці за стратегічністю в Україні після столиці, так, морськими воротами України, з штабом військово-морських сил України, навести тут порядок і зробити так, щоб тут дійсно панував закон і не було жодної загрози для реваншу сепаратизму. Тобто «Свобода» створила механізм для розпуску міської ради та звільнення міського голови, вірно? Ну, як би це парадоксально не звучало, але сама міська рада створила цей механізм, а ми просто, власне, беремо і в законному порядку його втілюємо в життя. Як ви вважаєте, чи активно його підтримують у Києві? Буде видно, насправді. На превеликий жаль, в будь-якому випадку, ви ж обговорювали з місцевими, я маю на увазі, з центральними депутатами, народними, річ, може, якась реакція відома? На превеликий жаль, очевидна річ, що протягом літа не буде ж цього голосування, тому що вони до кінця літа йдуть на канікули, працювати не треба, війна й не йде і так далі по-їхньому. Але, тим не менше, восени, я гадаю, почнеться нова хвиля, власне, інформаційних приводів, які, внаслідок яких, і контролюючи міську раду, так, і тут на місці, і наші центральні депутати, постійно підіймаючи це питання, а депутати Верховної Ради, і лобіюючи цей процес, буде видно вже по суті. Які найгостріші питання в місті ви виділите? Я вже зрозуміла, тема декомунізації. Вас хвилює, ми обговоримо з вами її окремо, бо я бачу, що ви активно піднімаєте тему там табличок, назв вулиць, і це ми окремо обговоримо. Які ще питання виділите в місті? Дивіться, ми бачимо в місті, напевно, наступну ситуацію. Ми бачимо, що абсолютно, наприклад, ремонт доріг відбувається, тендера на ремонт доріг виграють в місті ті компанії, які підконтрольні бізнес-оточенню Труханом. Ми бачимо шалений дерибан землі міста, а земля в такому місті, як Одеса, коштує дуже і дуже дорого. Плюс ми бачимо дерибан комунального майна, коли його передаються якимось кишеньковим компаніям, кишеньковим громадським організаціям, і потім вони використовуються не за призначенням, або ж взагалі приватизовуються і кладуться комусь там в кишені. Ми бачимо, що найбільш хлібні місця Одеси, такі як, ну, наприклад, Аркадія, такі як сіті-центри, інші, це все належить Галантєрніку, Ангерту, тобто бізнес-партнерам,
партнерам, бізнес-оточенню, передусім Труханов. Тобто таке враження, що одеський міський голова тут не відчуває себе не мером, а якимось, я не знаю, генерал-губернатором, царем і так далі. Тому що як інакше це все можна прокоментувати? Насправді міський голова – це певний менеджер. Він повинен забезпечувати комфортність життя одеситів в нашому місті передусім. Це його перше завдання, і його повинен виконувати. А чи є реальна комфортність? Ми у нас, коли кожен сильний дощ в Одесі, у нас такі враження, що техногенна катастрофа відбувається. У нас затоплює половину міста, половину центру міста. Ми бачимо, як обвалюються фасади історичних будівель, як стоять, власне, не відремонтовані, не відреставровані історичні будівлі в центрі міста. Ми бачимо, як шалено забудовується узбережжя, коли є самий простий закон, про який знають всі, що в 100-метровій зоні від берега будувати не можна. Але все одно знаходять колізії в законах і намагаються обходити цей шлях і будувати саме в цій зоні. І передусім на схилах, на узбережжі і так далі. Цього робити, в принципі, не можна. Чому? Це не просто земля, територія, пляж, пісок. Це життєвий простір. Нам тут жити, передусім. Його діти, діти його бізнес-партнерів, ймовірно, будуть жити десь в інших країнах, в Лондонах, інших європейських країнах. Але нам тут, передусім, жити. Відповідно, ці питання є найбільш болючими, найбільш гострими. І саме ці питання є лакмусовим папірцем, не стільки декомунізація. Декомунізація – це річ, яка просто насправді підливає масло в огонь. Це річ, внаслідок якої міська рада і особисто Геннадій Труханов самі собі риють могилу. А от найбільш кричущі моменти – це саме злочини господарської діяльності. У будь-якому випадку, ви самі сказали, що часто виходите на пікети, мітинги під ту саму мерію. Має бути якась реакція від мера, коли ви стоїте з плакатами і кажете, мер, відповідай нам на запитання, має бути якась реакція від нього? Ну, ви бачите, ситуація яка. Одеська міська рада вирішила себе, вони вирішили відповідати, так би мовити, вимогам часу. Вони створили собі орбіту кишенькових громадських організацій, які їх завуальовано або прямо підтримують. І, відповідно, в будь-який момент, коли йде адекватна реакція, адекватна критика Одеської міської ради, Одеської міського голови зі сторони громадських активістів, намальовуються одразу кишенькові громадські активісти, які намагаються опонувати, навпаки, підтримувати мера. Тобто, або мер особисто, або його оточення створило йому ілюзію, що його громадськість, так би мовити, підтримує. Тому, відповідно, все, що ми бачимо від Одеського міського голови, це заяви про те, що всі, хто його критикує і його діяльність – це провокатори. Або, як ми бачили 22 числа на Алеї Слави, яким виставилися фашисти. Фашисти, яким він буде чинити адекватну протидію і покаже на конкретних справах, як, власне, він буде проти них боротися. І, як наслідок, я дуже сильно хотів би, щоб це було лише співпадіння. Але от так вийшло, що причинно-наслідковий зв'язок складається саме так. Невдовзі після цієї заяви була побита екоактивістка Світлана Подпале. Тому, відповідно, як це ще можна? І вона працювала передусім по об'єктам, власне, той самий пляж Лагуна, те, що Галантєрніка, теж бізнес-оточення, купа інших моментів в місті. Вона працювала по цьому всьому. І коли ти хочеш з'ясувати ситуацію, хто міг організувати цей напад, так? Ну, треба просто поставити логічне запитання, кому це вигідно. І тут, в принципі, відповіді всі наочі. Але чи не є ось така протидія активістам поганим піаром для міської ради? Невже не зрозуміло, що не можна так агресивно реагувати на активістів? Розумієте, тут питання дуже тонке, ви, в принципі, правильно його підіймаєте, але якими, власне, критеріями керується Одеська міська рада і Геннадій Труханов? Вони зацікавлені в тому, передусім, щоб інформаційно картинка була на його стороні. Так? Тобто вони собі думають так, у нас влада, у нас гроші, у нас куплені телеканали, у нас громадські активісти. Якщо ми усюди роздали гроші, усіх купили, значить, в нас все буде гаразд. І так далі. Дійсно, так само ситуація складається в чому, що багато одеситів, безумовно, річ не можуть об'єктивно знати про всю злочинну діяльність мерії. Чому? Тому що люди працюють, люди намагаються вижити, годувати свої сім'ї. І, відповідно, у них немає часу, власне, аналізувати
цілий пласт інформації. Перевіряти тендери, так? Так, перевіряти це і тому подібне. Але все з кожним днем ми бачимо те, що от локально в якихось місцевостях нашого міста, в районах, мікрорайонах міста відбувається, власне, злочинність, бездіяльність або райадміністрації, або якихось місцевих чиновників. І так чи інакше до кожної людини це рано чи пізно дійде. Ну, тому що як би ти не хотів, ти не можеш побудувати острівець щастя, коли усе навколо руйнується. Відповідно, я переконаний в тому, що діяльність міського голови і діяльність фракції «Довіряй ділам» в Одеській міській раді, вона призведе тільки... Це буде їхнім початком кінця, в принципі. І рано чи пізно це дійде або, як я говорив, до перевиборів, або до серйозних громадських протестів. Ваша позиція зрозуміла. Тепер знову повертаємося на всеукраїнський рівень. Вже з вами обговорювали, правда, телефоном законопроект про заборону українських зірок виступати в Росії. Розкажіть трошки про цей законопроект, на якому він зараз етапі, і чи, можливо, будуть ще якісь законопроекти запропоновані? Дивіться, якби передумови, чому, власне, наші депутати вирішили зайнятися розробкою і формуванням такого законопроекту. Справа в тому, що з 2014 року до сьогоднішнього часу постійно під час виступів певних російських зірок, чи навіть вітчизняних зірок, які відвідали Росію, або підтримували путінську агресію, або відвідували окупований Крим, постійно відбувалися акції протесту, постійно відбувалися громадські сутички і тому подібне. Направили, навіть дуже часто так відбувалося, що все закінчувалося навіть кровопролиттям. Відповідно, реакція центральних і місцевих влад і правоохоронних органів була одна, що у нас немає законних підстав, щоб ці, власне, концерти забороняти. Відповідно, наші депутати вирішили, власне, проаналізувати законодавство всі галузі, проаналізували, побачили там багато колізій, багато білих плям, власне, які... Артисти абсолютно вільно можуть вибирати наразі місце, де виступати. Власне, багато колізій, багато білих плям, які треба було врегулювати для того, щоб на майбутнє таких сутичок і таких конфліктів більше не виникало. Щоб ситуація була врегульована однозначно, раз і назавжди. Ну, там не зовсім назавжди, там іде мова про законопроекти до того часу, поки не закінчиться російська агресія на території України. Відповідно, для того, і ми вирішили підійти комплексно до цих питань, для того, щоб не здаватися людьми, які тільки можуть на телевізор дуже гарно говорити, ми вирішили конкретною справою, конкретним законодавчим механізмом показати шлях вирішення цієї проблеми. І ми, власне, його зареєстрували, цей законопроект. Він зараз проходить обговорення в комітетах. Ну, знову ж таки, найбільш оптимістичний прогноз, що нове якесь обговорення, нові підняття цієї теми почнеться десь восени. Але, тим не менше, на нашу думку, цей законопроект є дуже важливий, тому що він дійсно цю ситуацію вирішить. Яким чином? Він носить просто правки в закон про гастрольну діяльність в Україні, якщо не помиляюся. Відповідно, кожному українцю, артисту, громадянину України забороняється виступати як на території Росії, так на території Криму, так і на території окупованого Донбасу з точки зору безпеки їхньої як людей, як громадян України і інформаційної безпеки так само. Тому що коли люди виступають на території держави-агресора або на окупованій території, вони наражають не тільки себе на небезпеку, а й наражають, в принципі, і державу. Тому що якщо їх затримують під надуманим приводом, за це має бути, повинна бути розбиратися держава. І так само забороняється виступати вже в Україні російським громадянам, артистам, які усім російським громадянам-артистам забороняється виступати. Чому саме так? Чому так, в принципі, жорстко? Тому що так само присутність російських артистів, які мають дуже полярну, власне, політичну позицію і до того ж відвідували окупований Крим і окуповані території, вона дуже подразливо для громадян України, для громадських активістів, через що, власне, виникають сутички. Але в той же самий час є виключення. Той російський артист, який реально хоче виступати в Україні, він повинен або
або засудити, тобто написати заяву у довільній формі про засудження російської агресії, і тоді ми можемо собі морально просто дозволити пустити цю людину на територію України, виступати тут і заробляти гроші, так, як це цинічно не звучить. Але в той же самий час є виключення стосовно тих артистів, позиція яких вже відома. Тобто є достовірні джерела інформації, засоби масової інформації, заяви про те, що ця людина, певний артист, засуджує російську агресію. Зокрема, найяскравіший приклад – це Макарєвич. От, наприклад, він навіть в разі ухвалення цього закону, він без проблем буде сюди приїжджати і без проблем буде тут виступати. Давайте трохи підсумки. Вже зрозуміло, мене цікавить законопроекти, які ви пропонуєте, вже зрозуміло, по міській раді і по меру, вже зрозуміло, по зіркам. Це 1% від всіх законопроєктів. Нехай, як буде найяскравіші, які ще запропонуєте, чи вже запропонували законопроекти? Знаєте, насправді законопроєктів просто по різним галузям, різним сферам життя суспільства у нас дуже і дуже багато. Тобто будь-яка галузь суспільного, публічного або побутового життя громадянина, у нас законопроєкт на кожну з цих позицій є. Тобто у нас є цілісне бачення формування держави і функціонування держави, і законотворчого процесу. Я лише розкажу про один законопроєкт, який є дуже і дуже важливим. Він реєструвався ще в 2014 році. Тоді ми пропонували, власне, брати військовий податок з олігархів. Тобто зараз у нас побудована така податкова система, що кожен з нас зі своєї заробітної плати платить 1,5% військового податку. Що, в принципі, нормально. Але в той же самий час, з самого початку пропозиція звучала так – знімати податок з олігархів. Тобто за прогресивною школою оподаткування. Ви маєте на увазі олігархи – це олігархи, люди, які в політиці, це багаті це, люди? Ні, чи взагалі про багатих людей йде мова? В принципі, про багатих людей йде мова. Про тих, до тих, хто має дохід від 500 тисяч гривень. Відповідно, там йде прогресивна школа оподаткування, від 500 до 1 мільйона – це 5%, від 1 мільйона до 5 – 10 і так далі, там доход до 25%. І таким чином бюджет отримував би грошей набагато більше, ніж отримуючи з кожного громадянина. Тобто держава, крім очевидної ситуації з війною, мала би все ж таки зважати на те, що українці так само живуть у найкращих фінансових умовах, і навіть 1,5% податку – це є зайвий так чи інакше тягар. І більш того, і на роботодавця певний тягар, внаслідок чого бізнес повинен себе в певних речах обмежувати. Я вам хочу сказати, до речі, що знаю, по Одесі є частина бізнесменів, які підтримують по власному бажанню українську армію, але цей відсоток дуже маленький. Тобто ініціатива громадян, ініціатива малого, середнього і навіть крупного бізнесу – це є правильно. І це засвідчує просто, що ми себе представляємо як нація. Але так чи інакше, держава повинна цікавитися не тільки олігархічними колами, які так чи інакше на неї впливають, а має цікавитися і життям звичайних громадян. Відповідно, олігархи, які побудували свій бізнес на монополіях, так, на газопостачанні, водовідведенні, електропостачання, я не думаю, що для них це занадто великий тягар буде. І більше того, у нас є такі законопроекти, що ми згадали, про приватизацію природних монополій. Тому що, ну як може, наприклад, Одесаобленерго належати росіянам, так, під час російсько-української війни, що є, в принципі, абсурдно. І тому, щоб вирішити цю проблему і так само забезпечити безпеку ресурсну, так, енергетичну України під час війни, то приватизація – це єдиний правильний шлях. Коли ми пам'ятаємо, були, власне, сутички, конфлікти, непорозуміння, блокада Донбаса, стосовно постачання вугілля, так само, в чому була проблема? Тому що підприємства-монополісти, природних монополій, вони належать одному олігарху. І, власне, через це, через забаганки цього олігарха, ми повинні платити 3 рази більше тарифи, комунальні тарифи, ніж мали би платити. Відповідно, бачите, у бажанні 1000 можливостей, у небажанні 1000 причин. І, власне, цей конкретний механізм, як врегулювати ті чи інші конфліктні або проблемні сфери життя суспільства, у нас є. І ми готові їх втілити в життя в будь-який момент. Просто політичної волі у центральної влади, правлячої коаліції, у Кабміну і у президента, на превеликий жаль, зараз немає. Дякую вам за діалог. Нагадаю, що Костянтин Василець, заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», спілкувався зі мною. Це був вечір на 7-му. О 8-й дивимось головні одеські новини. Гарного вечора.